В Україні створили чат-бот, де кожен громадянин зможе анонімно надіслати інформацію про наркозбут у Телеграмі. Drug Hunters – мисливці за наркотиками. Запрацював нещодавно в Україні. Цей офіційний телеграм-канал запустили за ініціативи патрульної поліції, департаменту патрульної поліції України. Власне, ним може скористатися будь-хто і будь-де, де є обслуговування патрульних поліцейських. Тобто там, де працює патрульна поліція, можна повідомити анонімно. Щоб залишити заявку про можливе місце закладки чи закладника, достатньо відкрити програму в своєму телеграмі і розпочати діалог. А для того, щоб правоохоронці швидше виявили закладку, потрібно надіслати геолокацію і додати фото чи відео з місця наркозлочину. Тобто всі, хто опрацьовують заявки, вони не бачать, хто реально присилає повідомлення, надсилає, так, і вони можуть у анонімний спосіб повідомити, де знаходиться ймовірний закладник, тобто це може бути як особа, або додавши фото та відео і, звісно, місце знаходження, повідомити про те, що так звана закладка здійснена. Після отримання повідомлення про знахідку або ймовірного закладника патрульні виїжджатимуть на місце і перевірятимуть інформацію. Власне, в такий спосіб вже багато виявили таких ситуацій, пов'язаних із незаконним збутом та обігом наркотичних засобів. Це все відбувається наступним чином. Той, хто повідомляє, заявник, він заходить у телеграм-канал, до чат-боту, надсилає повідомлення про те, що він володіє інформацією про те, де саме знаходиться. Це має бути вказано місце події, має бути вказане вид, мають бути фотографії прикріплені або по можливості відео і також, звичайно, короткий опис того, що людина спостерігала і побачила, або, наприклад, опис людини, яка це здійснила. Тоді приїжджають патрульні поліцейські, вони перевіряють інформацію і після цього вже або передають справу слідчим, або можуть на місці затримати, такі ж прецеденти вже теж були, і затримували на місці цих закладників, які залишали наркотичні речовини з метою збуту. Патрульна поліція закликає долучитися до важливої справи. Повідомляйте про відомі вам випадки розповсюдження наркотиків. За порушення, пов'язані з незаконним обігом наркотичних засобів та психотропних речовин, є відповідальність, яка в залежності від обсягів збуту може бути як адміністративна, так і кримінальна. Нагадаємо, від мільйона до півтора населення України споживають наркотики. При цьому щорічно кількість таких людей зростає.